Після короткої перерви паспортні центри Державної міграційної служби відновили свою роботу. Тепер кожен українець має можливість отримати біометричний паспорт. Деталі у сюжеті Андрія Нєшина. Міністерство закордонних справ України оприлюднило можливий графік отримання Україною безвізового режиму з Європейським Союзом. Зокрема, найближчий розгляд запланований вже на 26 квітня. Тож вже 11 травня це питання буде подано на затвердження Ради Європи. Якщо документ буде затверджено, то 18 травня відбудеться його підписання. От пані Лариса хоче отримати біометричний паспорт, аби мати змогу поїхати до дітей за кордон. Я прийшла за біометричним паспортом. Делають для того, щоб носити к сыну, к дочери за границу. Они у меня там работают. Нравится мне сервис. Я уже не первый раз. Делали сыну тоже, дочери. А от Аніта також задоволена сервісом і каже, її тішить швидке просування черги. Це дуже позитивно, що цей центр є. Я дуже задоволена тим, що тут можна швидко оформити документи, тому що коли я прийшла сьогодні на початку 10 ранку, в мене був номер 60 у черзі. Але стояти в черзі мені довелось трошки більше години. Зараз всі паспортні центри Державної міграційної служби вже відновили роботу після короткотривалої перерви. Так, державне підприємство «Документ» в повному обсязі обслуговує клієнтів. Державне підприємство «Документ» здійснило певні організаційно-технічні заходи щодо підключення до національної системи конфіденційного зв'язку. Власне, в Києві три відділення на бульварі Тараса Шевченка 27, на Бажана 1Є біля метро Цукерки та в сервіс документ-сервісі «Готово» вже працюють. Технічні працівники підприємства «Документ» і телекомунікаційної компанії, яка має відповідну ліцензію та надає захищені канали зв'язку, у всіх центрах встановили найсучасніше обладнання для захисту особистих даних. Тож на сьогодні всі центри по Україні видають як закордонні паспорти, так і внутрішньодержавні ID-картки. Загалом паспортні сервіси кожного місяця обслуговують понад 50 тисяч громадян.